А куди ж все-таки дівати новорічну красуню? Фахівці кажуть, замість того, аби викинути дерево на смітник, його краще утилізувати. Куди подіти головний атрибут Нового року у Дніпрі? Та яка доля спіткає святкову красуню після утилізації? Дивіться в наступному сюжеті. Ось так за лічені хвилини колишня головна новорічна прикраса у селі перетворюється на тріски. Процес утилізації ялинок за допомогою спеціальної дробилки. Після переробки залишається щепа, і цю щепу використовують для підсипки корневої системи деревів. Раніше її використовували на деяких комунальних підприємствах, де стояли твердотопливні котли, використовували для отоплення. Зараз ця практика не дуже розповсюджена. Бажаючих прикрасити оселю живим деревом з кожним роком все менше. Тому зустріти живі ялинки, які відслужили своїм господарям, на вулицях міста можна дедалі рідше. Наразі у Дніпрі понад 60 ялинкових пунктів збору. Вони працюватимуть до середини лютого. В этом году, согласно данным лесхоза, жители нашего города и области приобрели порядка 13 тысяч хвойных растений, это как ели, так и сосны. С каждым годом тенденция к покупке живых растений уменьшается, поэтому с каждым годом подобных елок будет становиться меньше. Проте більшість дніпрян позбавляються від ялинки традиційним способом, просто викидаючи до сміттєбаку або спалюючи у себе на подвір'ї. Екологи так чинити не радять, адже при розкладанні дерева виділяється небезпечний газ метан. Він не тільки вибухонебезпечний, а й пришвидшує глобальні зміни клімату. Та ялинка, яка відслужила свою місію, це є відход. А спалювання відходів на території міста і взагалі на території країни, оскільки є правила благоустрою міст України, забороняється спалювання будь-яких видів відходів. А от у Європі та США для утилізованих дерев винайшли безліч застосувань. Зокрема, в Америці з ялинкових відходів роблять наповнювач для котячих туалетів та папір. У Канаді – ліки, а у Німеччині виготовляють ламінат. Дрова використовують для теплоелектростанцій, а деякі дерева потрапляють до зоопарків, як ласощі для тварин. Марія Трибушенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».